Сьогодні у Кривому Розі презентували результати всеукраїнського дослідження «Партисипативна демократія та обґрунтовані рішення». Проводила його Асоціація міст України спільно з впливовими норвезькими організаціями, Асоціацією місцевих та регіональних влад та Інститутом міських та регіональних досліджень. Рівень відкритості органів місцевого самоврядування вивчали у понад 70 містах та об'єднаних територіальних громадах України. У мешканців цікавились, наскільки ті задоволені діяльністю місцевої влади. Щодо Кривого Рогу з'ясували, протягом 3 останніх років городяни відзначають покращення в роботі органів місцевого самоврядування. Відтак, у Кривому Розі один з найвищих по всій країні рівнів довіри до мера та депутатів міської ради. Він у 2,5 рази перевищує середній показник в Україні, відзначають норвезькі експерти, які сьогодні прибули до Кривого Рогу. За висновками дослідників, криворізька місцева влада дослухається до думки мешканців. Це основа відносин влади і громади в демократичному суспільстві, переконаний мер Кривого Рогу. Ми повинні учитувати абсолютно все. Абсолютно все мнения, в этом и заключается открытость. В этом и заключается, когда мы можем работать, слушать и услышать всех, и работать над недостатками своими, другими, и направлять эту работу, улучшать эту работу. Самое главное, это все должно быть направлено на качество жизни людей. Україна здійснила вражаючу роботу щодо реорганізації управління на місцевому рівні шляхом включення її громадян у місцеві політичні процеси. За фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Норвегії, з 2015 року Норвезька асоціація місцевих та регіональних влад реалізує в Україні проєкт, який прагне підтримувати місцеві органи влади